На Закарпатті з діагнозом гепатит А госпіталізували 11 людей, серед них 5 дітей. Від початку 2023 року на теренах краю виявили 125 випадків цього захворювання. Гепатит А – це вірусне захворювання, що вражає печінку та може мати як легкий, так і тяжкий перебіг. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забруднених харчів або води через недотримання особистої гігієни. Гепатит А – це є гостре інфекційне захворювання. В принципі, це є вірусне захворювання, але можна сказати, що це типова кишкова інфекція. Єдине, що збудник цієї хвороби уражає не кишечник, а уражає в основному печінку. Кишкова мається на увазі в тому плані, що збудник попадає в організм через рот. Тобто це інфекція, яка вважається інфекцією брудних рук. Значить, або це забруднені вірусом продукти. Дотримання гігієни під час приготування їжі та миття овочів і фруктів перед вживанням допоможуть запобігти передачі вірусу через харчові продукти. Також не варто використовувати воду з неперевірених джерел, а будь-яку недистильовану слід обов'язково кип'ятити перед вживанням. Дуже тривалий інкубаційний період цієї хвороби, тобто якщо накопичується вірус на колишньому середовищі восени, то якщо інкубаційний період до півтора місяці, то маємо ріст захворюваності на кінець осені і на початок зими. Ну і такі типові популяційні хвилі для іменно цього віруса ми маємо кожні 4-5 років ріст захворюваності на цю інфекцію. Інкубаційний період вірусного гепатиту А зазвичай триває від 14 до 28 днів. Вірус гепатиту А зберігається у воді від 3 до 10 місяців, у сухому середовищі за кімнатної температури протягом тижня. Вірус гепатиту А гине через 5 хвилин кипіння. Це загальноінфекційні симптоми, інтоксикація, слабість, поганий апетит, нездужання, ломота, головний біль, підвищення температури. Це загальноінфекційні прояви. Конкретно до ураження печінки ми маємо неприємні відчуття в животі, ми маємо важкість у правому підреберрі, ми маємо нудоту, ми можемо мати блювоту і ми можемо відмічати часто діарею. Ну і для жовтяничної форми характерно спочатку батьки звертають увагу на те, що в дитини темніший або більш насичений колір сечі. І вже коли потемніла сеча, через день ми помічаємо жовтяницю. В більшості випадків одужання наступає через 4-6 тижнів від початку клінічних проявів захворювання. В цей період наряду зі швидким зворотнім розвитком ознак хвороби нормалізується розмір печінки. Дуже важливо раннє виявлення цього гепатита і дуже важливо рання ізоляція. А вже через тиждень від початку захворювання, в принципі, і вірусовиділення нема. І якщо ми бачимо, що є благоприятний такий перебіг хвороби, то ми не мусимо тримати того хворого в стаціонарі. Лікування, як правило, воно не є складне. Якщо це легкі і середні важкості гепатити, ми бачимо, ну, в принципі, якщо хвора печінка, то тут основний принцип іде максимально медикаментозне, харчове. Оскільки гепатит А найчастіше передається оральним шляхом, то перш за все вберегтися від хвороби допоможе дотримання санітарних норм. Профілактика є ключем до запобігання зараженню гепатитом А і найефективнішою профілактикою є вакцинація. Вакцина проти гепатиту А безпечна та високоефективна. Забезпечує тривалий імунітет проти вірусу. Зазвичай вакцину вводять двома дозами з рекомендованим інтервалом між дозами від 6 до 18 місяців.